Ось уже більше 25 років вишукує в нашому місті таланти театр танцю сучасної хореографії «Фламінго» під орудою Тетяни Сабодаш та її донечки Наталії Маланчук, яка, ще будучи школяркою, допомагала матусі навчати дітей танцювального мистецтва. І сьогодні ми в гостях у керівників «Фламінго». Мої вітання вам, шановні. Добрий день. Ваш колектив постійно є переможцями різних всеукраїнських, міжнародних конкурсів і фестивалей. Ось буквально на днях ви повернулися знову ж таки з черговою перемогою, і я вас з нею вітаю, але все ж таки хотілося б почути від вас, що це за перемога і які ваші враження від поїздки. Нещодавно ми приїхали з нашого улюбленого конкурсу, який організовує ректор університету Київського Михайло Михайлович Поплавський «Крок до зірок». Підтримка і схвальні коментарі суддів надихнули «Фламінго» на створення наступного неперевершеного номеру. Мені дуже сподобався колектив, дітки веселі, щасливі. І я хочу сказати, оригінально цю ідею, яку вам педагог постановку зробив, ви виконали її на відмінно. Так тримати калош. Цей колектив невідступно слідує своїм традиціям і відкриває шлях у фінал звичним найвищим балом. Цей конкурс ми вже третій раз, і третій раз ми привозимо зірку. Молодці. І привозимо гран-при, і ми вже стали улюбленцями Михайла Михайловича. І він нас запрошує вже на свої концерти в Палац України. І навіть присвоїли нам звання «Кращий театр України». Якщо я не помиляюся, то минулого року вашому колективу виповнилося 25 років вашої діяльності, так, творчої. Звичайно, було дуже багато роботи, було багато досягнень. Але мені дуже цікаво, що все розпочиналося і коли саме ти вирішила, що хореографія – твоє життя? Натомість з ближньої історії перекинемося на дальню історію. На дальню. І я так собі от святкувала свій ювілей ансамблю, і так собі думала, з чого починалося дійсно. Коли я стала думати про те, що я маю танцювати. І так собі почала згадувати. Ще коли я перше себе пам'ятаю, це такі були батьки, мали дуже хороших друзів, вони збирались на всякі забави, на свята. І ми діти були коло них, але от свята якось так, хоч у нас не всі там технічне образування мали, практично люди мистецтва там не були, тому що у нас місто машинобудівництво. І ми коло них були, хоч вони організовували різні конкурси, танцювали багато. І ми танцювали, ну, діти поміж дорослих хотіли танцювати. Ну і потім уже з часом, напевно, коли я трошечки подорослішла, вже, можливо, десь 6 було років, 5, то я вже пам'ятаю це, були пластинки, і мені казали дорослі: «Таня, яку пластинку тобі поставити, ми хочемо, щоб ти нам потанцювала». І вже я тоді почала танцювати. Другий крок такий був у мене. Тато був вчителем і приносив додому журнали. І я в журнали заповнювала прізвище, ну, які знала. Грав вчителя з ляльками. Я навіть не знаю в той час, це десь перший-другий клас, напевно, не вже писати вміла. Я не знаю, звідки я мала якісь знання по хореографії, але я вчила іменно по хореографії, хоча ще не танцювала. В третьому класі я десь пішла в Палац піонерів, на той час називався, і там почала свою танцювальну кар'єру, як то кажуть. І получилось так, що в школі, будучи вважатою, вже 5-6 клас над малесенькими першокласниками, я вже їм ставила танці. Feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me or see. Тетяно Євгеніївно, скажи, будь ласка, кому все ж таки ти завдячуєш своєму таланту і взагалі такому сильному вольовому характеру? Бо погодься, що спрацювати з такою кількістю, великою кількістю вихованців, знаходити з ними порозуміння надзвичайно складно, на мою думку. Напевно, все ж таки Богові завдячую, тому що, як я вже сказала, я народилася в місті, як ми вчили колись по географії, Донбас, центр машинобудівничий центр Донбасу. І там практично я мусила йти
по технічній спеціальності. У нас багато заводів, у нас було багато роботи, і практично всі йшли так. Але я дуже завдячую своїм батькам, що вони зрозуміли оце моє бажання йти іменно по мистецькій. І дуже завдячую своїм вчителям шкільним, які вгледіли в мені. Так, і не тільки хореографа, тому що мало того, що я з малишами танцювала, щось там з малятами, першокласниками, то я вже, будучи десь старші класи, то я писала сценарій новорічні, я була на всіх мероприємствах, там то ведучою, то... Батьки мені допомогли в тому, що я все ж таки пішла по мистецтву, не по технічній, по технічному напрямку, а вже... Вчителі не грозили мене, бачачи, що все ж таки я гуманітарщик, не грозили мене такими технічними науками, тими точними. І, напевно, все ж таки так вийшло, що я вибрала. До речі, хочу сказати, що я дуже довго сумнівалась, яку професію мені обрати, чи то режисер-актор, чи то вибирати хореографа. І тільки, я знаю, вже в 10 класі, при закінченні 10 класу, все ж таки моя хореограф Палаці піонерів, вона сказала: «Тань, тобі тільки треба поступати на хореографію». Ну, я поступала на хореографію, відучилася, і все одно потім поступала на режисуру. І та, маю все одно дві освіти, так, як і хотіла. Напевно, все ж таку лагідність – це від жіночої половини. Ну, а сильний характер все-таки, напевно, від тата, тому що він теж був вчитель, і учні в нього теж були тяжкі, тому що він працював професійно-технічному училищі, і він мусив бути міцною рукою, ну і мені приходиться бути міцною рукою. В своєї відповіді я зрозуміла, що успіх у творчій діяльності залежить все ж таки від любові до своєї роботи, до своїх вихованців. Звичайно, дуже добре, коли у тебе в сім'ї, в родині є підтримка, розуміння, є однодумці. Але коли ще є послідовники, це, напевно, найбільше щастя, чи не так? Так, безперечно, уже більше 10 років моя дочка разом працює зі мною. Почала вона дуже рано, закінчивши 9 клас, поступила в культосвітнє училище, тепер коледж культури, і почала зі мною працювати, і вона вже реалізувала свої якісь знання, які отримувала в училищі, і хотіла спробувати свої постановчі здібності. Ну, часу було не так багато, але вона допомагала. А тепер безперечно, допомагаю їй я. І хоча всі думають, що Тетяна Євгеньовна – великий керівник і балетмейстер, на даний момент всі дуже помиляються. Тому що зараз Наталія Івановна у нас великий балетмейстер, а Тетяна Євгеньовна їй допомагає. Наталю, чи вже Наталі Іванівно, скажи, будь ласка, що ти можеш найцікавішого пригадати зі свого дитинства? Чи мріяла ти колись стати хореографом? Все життя я танцювала. І від 3 років я вже з садочку не хотіла спати. Просила маму, щоб вона мене забрала звідти і до себе на роботу відвела. І я там з захопленням дивилась на все, що там відбувалося. Потім перший мій такий вихід танцювальний був, він ще навіть його не можна назвати танцювальний, швидше театральний, тому що я виходила, була маленьким пінгвінчиком і виносила таку здоровенну рибу більше, ніж я. І ось, і практично я виходила і заходила за кулісу з тою рибою, тому що ще так як танцювати не вміла. Оце такий мій перший був в танцях дебют. А потім пішло і поїхало. Море постановок, море танців, море різних ведучих і в ролі Пепі, в ролі... Тільки в ролі кого я і не була, і не вела концерти.
І вже так дуже багато танців, пам'ятаю, через кожний номер треба було переодягнутися з концертної програми з 24 номерів, чи там половина була моїх, ну не моїх особистих, а я танцювала в групі своїй. І ще, мабуть, з якогось такого віку маленько я не думала про те, що я буду викладати. Я, як і всі діти, десь там не слухала, десь там вела себе не дуже добре. Але вже коли трошки подорослішала, то вже тоді я зрозуміла, що це моє і що я хочу з цим пов'язувати своє життя. І ось так почали така кар'єра балетмейстера вже, там, як мама казала, в 9 класі, після 9 класу. Я знаю, що у вас надзвичайно багато перемог, різноманітних нагород, але все ж таки, якою нагородою ви задоволені найбільше? Любий конкурс, на який ми їдемо, якщо він приносить, по-перше, творче задоволення, а по-друге, творчий багаж для керівника, він цікавий для нас. Мені на моїй так пам'яті це перший наш конкурс виїзний, телеконкурс нас показували по телебаченню. Це була прем'єр-ліга в місті Рівному. Це у Т1 крутили цю програму, і це перше про нас узнала Україна, що існує такий колектив. Але дуже багато і багато ми вчилися. Ми перший рік поїхали, зразу дістали тільки третє місце, а на другий рік ми вже дістали перше місце. Гран-прі тоді ще не було в моді, це трохи ранній період, і ще тоді не було такої назви, як гран-прі. Але ми дістали, і дуже-дуже багато колективів там приїжджало, і ми в них вчилися, дивилися, де ми краще, де ми гірше, на цьому вчили дітей. Ну, такий конкурс, як прем'єр-ліга, ну це давнішній конкурс, ми дуже довго до нього не їздили, це був 2003 рік, а от тепер, у 2011 році, ми знову поїхали і привезли гран-прі. Вже тепер гран-прі вже тепер в моді, його дають, його присуджують, і ми його привезли. Wondering if it's me you'll see, yeah. Then I kiss your eyes and thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, cause I miss you, baby. А другий конкурс, безперечно, це наш улюблений, ми готові їхати кожен рік, і нас там чекають, і 3 роки підряд нам дають гран-прі, не зважаючи ні на що. Це крок до зірок, безперечно, конкурс обдарованих дітей, крок до зірок. Я теж, в принципі, погоджуюся, що всі конкурси гарні, всі конкурси приносять якесь творчу наснагу, дають бажання до роботи, заряд енергії, але дуже дійсно оці два конкурси, як «Крок до зірок» і «Скадовськ. Чорноморські ігри», це такі дуже мальовничі і надзвичайно красиві конкурси, на які просто дивишся і отримуєш масу задоволення. Іменно оце все організація, сцена з цими підсвітками. Діти виглядають на цих сценах як ляльки, ну просто класно. І от «Чорноморські ігри» в Скадовську, мабуть, на березі моря. Концерт був на березі моря, гала-концерт. І от це, мабуть, такі враження, самі класні. І таке вже було надзвичайне оформлення, технічне сцени було. І там висвічувалася назва кожного колективу, який виходив. І до кожного колективу
активу, до кожного танцю були підібрані спеціальні кіно-відеозйомки, які були на задніку сцени. Ми танцювали там, до речі, Гайтана відкривала свій дитячий альбом, і нам була честь відкривати цей альбом. Їм дуже сподобався наш номер «Пори року», і коли «Пори року» йшли, там у нас змінюється в танці весна, зима, літо, осінь, і на екрані так же само змінювалося. Це просто було надзвичайно. Це вечірній час, був гала-концерт, і це було просто вражаюче. І варто сказати, що це була далека наша мрія. Ми ще дуже давно планували попасти на цей конкурс, але все щось нас... Ми не знали, як. І нарешті, вже в 2010 році, ми якось відіслали відео, знайшли вже в інтернеті контакти з ними, і вони нас відібрали, ми туди попали. І просто дивувалися деякі колективи, які їздять протягом багатьох років туди, що ми приїхали перший раз і вже отримали перше місце. От так було. На сцені ансамбль «Фламінго» з міста Калуш з танцювальним номером «Як Макдональдс з Вареничною змагались». Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої. Звичайно, дуже важливо правильно налаштувати свою роботу. Як часто ви прислухаєтеся одна до одної, чи, можливо, нові задуми у вас виникають спонтанно? Як у вас це відбувається? Ну, як, Наталія Іванівна, у нас тут був гарний тендем, та? Отак називається. Я думаю, що дуже гарний. У нас гарний тендем, ми працюємо, одна другу дуже добре розуміємо. Наталія Іванівна працює більше пластично, приносить ідеї. Але інколи потрібно моє таке освіта режисера, вона трохи доповнює, десь розвиває, тому що все ж таки у нас ансамбль, не просто ансамбль танцювальний, у нас театр танцю. Коли ми отримували звання зразкового, то ми ще не мали такої назви в переліку назв, а було, я назвала ансамбль танцювальної мініатюри, щоб пов'язати це з сюжетом. І от на такій стезі, як ми почали з самого початку працювати, так це ми і продовжуємо. Але зараз би вже би звалися і театр танцю «Фламінго». Ще з самого дитинства «Фламінго» стало для мене сім'єю, а Тетяна Євгенівна, Наталія Іванівна, вони стали матерями. Як кажуть, в кожного є одна сім'я, а в мене їх стало дві. І можу сказати, що пішовши далі по дорозі, в університет і ще побачивши різних людей, таких рідних людей, я більше не зустрічала. І думаю, що вони не завжди в моєму серці, і я їм дуже за це вдячна. Буває дуже по-різному. Буває, що ми довго думаємо над чимось, і довго ідея не приходить до голови. А потім в якийсь момент раз, і можна навіть за 15 хвилин, наприклад, доставити півтанцю. А іноді 3-4-5 уроків потрібно, і не можеш, переробляєш постійно, щось не так, щось не подобається. В принципі, не сперечаємося ніколи, так, стараємося послухати і щось знайти таке з двох думок, одну якусь спільну. Інколи буває так, що думаєш, потім придумав, а потім думаєш, о! Як легко було. А як легко це було придумати, а чого ж я раніше до того не додумався? Ну, але, в принципі, сюжетний танець, він тяжкий, то обов'язково треба витримати драматургію, але він має дуже великий виграш в тому, що його дуже цікаво дивитися. Він запам'ятовується. І, так, я скажу тобі, що дуже цінують зараз цей варіант, коли людина працює по драматургії, коли є сюжет, коли є зміст танцю. Не просто виконання, технічне виконання рухів, а іменно в такому плані сюжетному, коли працюється, це дуже цінується журі. Якщо ви скажете, хто ви, я вам 10 поставлю. Колобки! Все, 10 балів, я вас вітаю. Приємно, що Калуш представляє такі хореографічні композиції і такі прекрасні дитячі колективи. Браво! У нас
на Скадовську, купідони наші були, Гайтана плескала, як його, чорний плескав. Ми його танцювали стільки раз, скільки можливо було. Скільки було концертів, ми танцювали купідони. А от і тут я хочу ще сказати, що позитив у нашої роботи, крім того, що ми є театр танцю, позитив – це саме головне. Розважального характеру. І у нас і діти так налаштовані. І хочеться, і не завжди хочеться брати щось філософське чи серйозне. Тому що в житті дуже багато серйозних моментів. Та хотілося б, щоб то ансамбль, як з самого початку був задуманий, як розважального, веселого, гарного настрою, от він, ми його так і тримаємо. Ми вже навіть жартували недавно на уроці, що якби зараз прийшлося називати колектив, ми, мабуть би його назвали «Позитив». Але сучасна хореографія зараз так, на такому височенному рівні, що вже старікам тяжко. Молодь виходить наперед. Уже у нас учениці в Києві працюють зараз от на практиці, є вони також спільно. Ми їх теж під'єднуємо до своєї думки. От ми ставили танго, возили його тепер на фестиваль з транспортним танцем Франківську, Зоряний фест, то допомагали вони з нами разом. Ми питалися їхньої думки, от що би тут зробили, що би тут. Не тільки і прислухалися, а й одночасно вчили їх, але безперечно. Так, якісь нові віяння, якісь нові деталі, такі, які вони вже бачили в себе в інституті. Щось таке вони Віяння зараз настільки високого рівня хореографія сучасна, що якщо порівняти так, як я починала, то як небо і земля. Будь ласка, хто є дизайнером костюмів у вашому колективі? Бо, погодьтеся, костюми шикарні, і вони вдало поєднуються з кожним танцем. Дизайнером? Дизайнером є Тетяна Євгеньевна, однозначно і безповоротно, без жодної будь-якої допомоги когось. Вона сама все придумує і все сама дизайнує. А далі вже виконує наш майстер Ірина Степанівна. Так, ну це тільки дизайную, тому що шити я практично не вмію. Наталя Івановна, наприклад, вона пошити може. Я тільки дизайную. Шиє у нас Ірина Степанівна, є така кравчиня, її дочка вчилася 11 років, минулогорічна випускниця. А от нашому Івану Івановичу, акомпаніатору, ще по сумісництву безплатному, виконавцю всіх реквізиторських бутафорських чи яких костюмів, деталі костюму. Наприклад, тепер перед фестом ми їхали, то він виробляв циліндри. Так, бо дуже дорого циліндри, якщо закупити на фабриці, вони просто баснословно дорогі. Навіть страшно сказати ціну, один циліндр до 500 гривень коштує. От, ну, безперечно, ми таких грошей не маємо, фінансування такого не маємо. За один цилиндр ми можемо за 500 гривень пошити 3 комплекти костюмів на рік. А він робив золотий ключик на Буратіно, носи Буратіно, циліндри. Це Іван Іванович. Це для наших глядачів. Скажемо, що це батько Наталії Іванівни і чоловік Тетяни Євгеніївни. Такий творчий тандем. Він у нас ще акомпаніатор на ансамблі. Так? От, і він це все виробляє. Ну, а дизайную я. Це, ну, я не маю ніякого такого, що я вмію шити, але я маю якийсь такий, таку інтуїцію на костюм. Я можу не спати ночами, я можу ночі думати, коли мені ніхто не заважає, як це має бути, який має бути стиль костюма, як він має пов'язатися з номером. Так, з номером. І ще ж саме головне, не тільки пов'язатися з номером, він повинен бути зручним для танцювальщика, для виконавця.
тому що це одна справа. Якщо я вийшла і заспівала, то якщо я танцюю, мені теж треба, має бути зручно. А тут має бути зручно в усьому, бо в нас же ж ще спортивного характеру, танців багато на партері, перевороти, колес, трюки. І це все має бути зручно. І ваш кожен танець має костюм відповідний. І звідки берете ці кошти? Найболючіше, напевне, що тема для всіх керівників. Ну, у нас золоті батьки. Практично діти приходять до нас дітей багато, ми їх вчимо, але в ансамблі залишаються такі стійкі, працьовиті. Я не скажу, що всі талановиті, але працьовиті, і праця виробляє талант. І плюс до того йдуть батьки. І от у нас така команда батьки, діти, керівники, яка спроможна пошити костюми, батьки допомагають шити костюми, батьки допомагають дітям в поїздках, дуже багато. Тому що фінансування державного практично немає. Минулого року нам міська рада і депутати виділили кошт, коли ми їхали в Палац України, в концерт Поплавського, але хотілося б, аби було, ну, хоча б так, трохи там, і ти добре, так, бо то зрозуміло все, як воно в державі так поки що немає. Важко, надіємося, що важко. Щось зміниться на краще. Так, надіємося, надія є, так. Та, ми оптимісти, але все ж таки ми дуже велику підтримку батьківську маємо, і дуже їм вдячні батьки. Народження переможці! А переможцем став колектив «Фламінго» місто Калуг! У категорії! Кожна людина живе, мріє, планує. А які у вас плани на майбутнє? Щодо планів на майбутнє, в нас був раніше такий план, який ми собі поставили перед собою, мету таку, з'їздити до Європи. І от в 11-му році ми відвідали Європу, були в Польщі, в Німеччині, Франції, в Чехії. Нам дуже сподобалося, і також ми сподобалися європейським глядачам, тому що в кожному місті з цих країн ми давали концерти. І от тепер ми, коли вже Європу відвідали, вирішили, що Україну, центр і захід ми вже покорили, а тепер потрібно поїхати на південь. І ми зібралися їхати до Криму. От наступні плани на майбутнє – поїздка до Криму на конкурс. Ось так. А щодо такої мрії особисто моєї, я би дуже хотіла, щоб от Тетяна Євгенівна є наслідник, послідовник в цьому танцювальному напрямку. І я би хотіла, щоб в моїй сім'ї також з'явився послідовник. Планами ви своїми вже поділилися, але мені цікаво, яка ваша найзаповітніша мрія? Що стосується мрій, їх дуже багато. І навіть тяжко сказати, яка заповітна. Тому що вони поділяються якби на дві частини. Одна – мрії, які не збудуться, і мрії, які збудуться. Ну, от така в мене є мрія, щоб ансамбль «Фламінго» мав свій палац танцю. Оце така мрія, ну, напевно, вона все ж таки не збутня, але мріяти не шкодить. А ще друга мрія, ну, я надію, що вона здійсниться, і за то буду завжди молити Бога, щоб мої діти всі, танцювальники, були здорові, чемні і любили танцювати. Ось така у мене ще є мрія, яка має здійснитися обов'язково. Що ж, я щиро бажаю, щоб всі ваші мрії неодмінно здійснилися. Повірте, ви того варті. А на жаль, наша передача підходить до завершення. І ваші побажання нашим краянам і взагалі тим, людям, які займаються на творчій ниві, що ви хотіли їм побажати? В наш вік високих технологій, комп'ютерів, треба необхідно, щоб наші люди більше рухались. І тому я всім раджу, всім пропоную і всіх запрошую займатися хореографією, займатися спортивними видами мистецтв, спортом і бути більш рухливими і здоровими. Каже, що одна хвилина сміху збільшує людині життя на цілий день, а одна хвилина танцю – на цілий рік. Тому танцюйте з нами, танцюйте як ми, танцюйте краще нас, тільки танцюйте. А ще вам бажаю міцного здоров'я і море позитиву. Фламінго – це супер! Фламінго – це клас! Фламінго танцює з любов'ю для вас!
Я щиро дякую вам за цікаву розмову, за той півгодинний позитив і створчою родинною династією Сабодашів із Калуша. Бажаю вам творчого натхнення, цікавих ідей, цікавих композицій і, звичайно, підтримки та вдячності своїх краян. І, звичайно, всіх глядачів, яким ви даруватимете свій талант, своє мистецтво. Дякую. А я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були разом з нами. Творім добро, і воно сторицею до нас повернеться. Творімо мистецтво, бо, як знаємо, все в житті тлінне, а мистецтво вічне. Це була мистецька палітра. На все вам добре. До побачення.